Фрагмент вантажного судна «Байдак» дістали співробітники національного заповідника «Хортиця» з річки Дніпро. Про це повідомила Суспільному наукова співробітниця відділу реставрації Поліна Петрашина. Дошку завдовжки 6 метрів 70 сантиметрів знайшов 3 вересня на острові Хортиця запоріжець Андрій Кисельов, який і розповів про це. Відпочивав тут на березі і побачив якийсь предмет, схожий на лодку. Я написав пост у Фейсбуці і попросив там своїх знайомих у Запоріжжі його поширити, щоб знайти людей, яким це буде цікаво. За годину, можливо, дві, відписалася працівниця музею. Спитала, де саме ця знахідка. Я розповів їй, де це знаходиться. Було прийнято рішення про термінове вилучення пам'ятки, тому що мокра археологічна деревина не може знаходитись на сонці, вона відразу ж висихає і руйнується. Знайденому фрагменту деревини до 300 років, каже Поліна Петрашина. Діставши знахідку, її перевезли до реставраційної лабораторії. Мабуть, це нижній шар обшивки великого вантажного човна, який, мабуть, перевозив грузи. Тобто це могли бути військові грузи, грузи цивільні, худобу людей, тобто поводні артерії. Таким чином, на цьому великому кораблі плоскодонному, вони ще називаються «Байдак», здійснювалось транспортування. На ній видно сліди обробки, тобто сліди топору або сокири, сліди роботи стамескою. Коли ми знаходимо ось тут саме фрагмент човна, ми можемо сказати, що це зробило місцеве населення, і це наша історія. За словами Поліни Петрашиної, акваторію Дніпра навколо острова Хортиця почали досліджувати з 1970 року. Відтоді, каже, виявили не менше ніж 7 пам'яток, більшість з яких – фрагменти великих військових човнів 18 століття, котрі нині перебувають під водою. За словами Поліни Петрашиної, коли вода відійшла, почали з'являтися нові знахідки. Відтак, за 200 метрів від цієї дошки, цьогоріч у червні, співробітники заповідника підняли тисячолітній човен «Довбанку». На цьому човні були вирізані символи, ми їх ще розшифровуємо, і такого ще ніде не було. Тобто це унікальна знахідка. Якщо ви бачите, що щось схоже на історичну пам'ятку, будь ласка, сповіщайте співробітників музею. У випадку з мокрою деревиною, якщо ви бачите, що у воді знаходиться фрагмент човна, будь ласка, не витягайте його на сушу, тому що він відразу ж зруйнується.